120 тисяч гривень зібрали волонтери для допомоги Гостомельському притулку для тварин. Цих грошей вистачить, аби прогодувати понад 800 собак увесь холодний період. До акції долучилися майже 500 благодійників та 150 організацій. У притулку побувала Катерина Сривкова. Це Блек. Рік тому його знайшли у лісі зі зламаною спиною. Лікарі казали, пес ніколи не ходитиме. Та у притулку у нього повірили, відгодували та вилікували. І тепер він може знайти собі сім'ю. Все врачи, когда его увидели, поставили диагноз труп. Я не скажу, что он полностью восстановится, но в любом случае он живет полноценной жизнью. Он много гуляет, его любят. Ему нужен просто дом нормальный. Перлинку теж вирятували з лісу. За словами пана Максима, її, ймовірно, там покинули. Ее грибники нашли в чаще леса. Вот грибочки, мох, и на мху сидела жемчужинка. Типичная маленькая собачка, которая игрушкой по всей видимости побыла. І на цьому все закінчилось. Наразі у притулку близько 800 тварин, та за рік проходить більше 1000. Багатьом вдається знайти родину. За 2 роки ми устроили в дуже хорошій сім'ї, совместними усиллями, з хорошими людьми, 258 бувших бездомних животних. Це не найкращий результат, але це неплохий результат. Прогодувати стільки чотирилапих непросто. У зимовий період собаки з'їдають 950 кілограмів готової їжі на день. Аби прогодувати тварину притулку, необхідно 9 тонн м'ясних продуктів на місяць. Готують харч для песиків ось у цих котлах. До м'яса додають крупу, а раз на день годують сухим кормом. Їжі на зиму не вистачало, тож на допомогу прийшли волонтери. На зібрані гроші закупили фарш і крупи. Усього понад 10 тонн. Еще очень много волонтеров подключилось и привозили непосредственно крупу и мясо, и другие продукты непосредственно в сам период. Мы очень рады, что нам удалось помочь. Сказали, что на холодный период хватит, и мы, конечно, будем продолжать помогать. Така підтримка – неабиякий шанс для мешканців притулку знайти господаря та надійний прихисток. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».